Мене звати Богдан Коваленко, я вирощую мікрозелені в місті Суми. За першу освіту я юрист, закінчив один із сумських вузів з червоним дипломом, але роботу з достойною заробітною платнею не знайшов. Кілька років я займався фрілансом, просував інтернет-магазини, розробляв інтернет-магазини, різні сайти. Якось з дружиною в ресторані скуштували блюдо прикрашене мікрозеленню, навіть не зрозуміли, що ми скуштували. Ми загуглили, виявилося, що це мікрозелень гороху. Ми вияснили, що це дуже корисно. У мікрозелені до 40 разів більше вітамінів, мінералів, мікро-макроелементів, ніж у дорослій у формі цієї самої рослини. І як в подальшому виявилось, мікрозелень горошка не тільки корисна і смачна, а й дуже проста в вирощуванні. Тому це була перша культура, яка була вирощена мною на фермі. На зараз вирощуємо близько 20 видів різної мікрозелені і бейбі-листя. Мікрозелень – це рослина на першій стадії свого росту, коли природа закладена в неї максимальна користь, максимальна енергія. Природа дає насінині все, щоб вона із насінини виросла в повноцінну рослину. І на цьому етапі, коли рослина висотою приблизно від 4 там, до 10 см, залежно від культури, у ній сконцентрована максимальна користь для людини. Окрім мікрозелені вирощуємо бейбі-листя, це, зокрема, щавель кривава мері та настурція. Бейбі-листя – це не повноцінна ще рослина, це маленькі листочки, але це вже і не мікрогрін. Користь зберігається і дуже цікавий смак. Зокрема, настурція, вона має пікантний смак і красивий по формі листочок, а щавель кривава мері, він з кислинкою, і прожилки в нього наче заповнені кров'ю. Найпопулярніші культури мікрозелені – це горох, сонях, редиска. Окрім цих найпопулярніших видів, вирощуємо також такі ексклюзиви, наприклад, як фенхель, кервіль. Також вирощуємо кольорову капусту, брокколі, мізуну червону, амарант червоний і безліч інших видів рослин. Вся мікрозелень різна на смак, але в мікрозелені головне навіть не смак, а її користь. Зелень вирощується різними методами. Починав я вирощувати на кокосовому субстраті, тобто засипалися в контейнери кокос, сипалось насіння і потім це все росло. Зараз я перейшов на більш прогресивний метод, це метод проточної гідропоніки. Грубо кажучи, рослини стоять в жалобах, поки час від часу циркулює вода, і вода очищена. Обов'язково, щоб при вирощенні мікрозелені використовувалось нічим не оброблене насіння. Так, наприклад, є люцерна магнічена і немагнічена. Для вирощування мікрогріну підходить тільки немагнічна. При вирощуванні для мене важливо, щоб зелень заставалась максимально чистою від хімії, від різних пестицидів, нітратів, тому я їх не використовую. Раді цікавості здавав нашу сумську лабораторію на аналіз, показав результат там, на пестициди, на нітрати менше там одної тисячної, тобто їхній газоаналізатор нічого взагалі не виявив. Грубо говоря, піще космонавтом. А здавав це для того, тому що я сам споживаю їжу, споживав їжу дружина, дитина споживав їжу. Тому екологічність для мене на першому плані.